14-річний Арсеній прийшов до музею російсько-української війни в Збаражі, щоб зареєструватися на забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Хочу зареєструватися. Прошу, бери анкетку. Сідай за пані. За кого ти хочеш бігти, щоб я тобі номерок видрукувала? Юрія Горайського. Добре. Це близький друг моєї мами і нашої сім'ї в загальному. Юрій Горайський загинув у 2016 році, захищаючи Україну. Під час розвідки на Маріупольському напрямку наштовхнувся на диверсійно-розвідувальну групу противника. Посмертно йому було присвоєно звання Герой України. В пам'ять про нього та інших героїв, полеглих у російсько-українській війні, у Збаражі організовують забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Дивись, твій номерок 114 за Юрія Горайського. Бути в спортивній формі, чи там шорти, футболка, в залежності подивишся, які погодні умови. Кросівки зручні, водичку мати з собою, гарний настрій. 13-річний Микола, каже, бігтиме за героя Небесної Сотні Назара Войтовича. Через те, що він наймолодший учасник Майдану, йому було 17 на той момент, як він загинув. На питання, як готується до забігу, хлопець відповів. Я кожен вечір ходжу на стадіон бігати. Вперше в такому забігу братиме участь поліцейський зі Збаража Андрій Шпак. Щоб якось виразити повагу до воїнів, які захищають нас і які погинули. Ми одна велика сім'я, загинув чийсь чоловік, чийсь брат, це також для нас якби родичі. Ми всі велика сім'я. Андрій каже, бігтиме за загиблого Андрія Рольського. 21-річний воїн загинув у липні цього року в районі населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району. Організаторка забігу, працівниця музею російсько-української війни Івана Козира, каже, наразі на захід зареєструвалися 200 людей. У нас багато є діток, які будуть бігти за своїх батьків. Є учасниками внучка, яка буде бігти за свого дідуся. Село Травневе, 30 діток будуть бігти в себе вдома, в селі дистанцію, за Назарія Войтовича. Навіть з Америки є учасниця, яка буде бігти за нашого земляка Вадима Кравчука. Від початку російсько-української війни це є 44 загиблих зі Збаразької громади і сюди ще два герої Небесної Сотні. Бігтимуть учасники дистанцію в 2 кілометри. Ми будемо починати стартувати із Збаразького центрального стадіону, потім паркова зона державного заповідника, національні замки Тернопілля і повернення, фініш, так якби теж на стадіоні, де будуть зустрічати учасників забігу рідні загиблих героїв. Завершити забіг планують на Алеї Героїв, яку відкрили в Збаражі цього року, каже Іванна Козира. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.